Рештки загиблого воїна часів Другої світової знайшов на городі Дніпрянин. Це вже не перша знахідка дачників кооперативу «Металург», що в індустріальному районі Дніпра. Історики-пошуковці кажуть, восени 1941 року на цьому місці полягло чимало. Саме тут проходив останній рубіж оборони тодішнього Дніпропетровська від нацистів. Побувала на розкопках наша Анастасія Вільхова. Сім'я Миколи весною придбала будинок у дачному кооперативі «Металург». Згодом ділянку вирішили облаштувати, на місці городу звести дім. Внук копав з другом участок, так, фундамент, яму під фундамент. І обнаружили остатки. Викопали дві гранати, боєприпас. І позвонили до мене, так, говорить, дедушка, що робити? Ми такий. Ну, що, говорю, визиваю МЧС. ДСНСники та поліціянти перевірили місце на вибухонебезпечність, дослідили територію та знайшли разом зі зброєю ще й рештки солдата. Частину кісток доправили на експертизу. Тепер на місці працюють історики-пошуковці. Залягання боєкомплекту було набагато вище, ніж залягання руки та своду черепу. Можна припустити, що останки лежали верх ногами. Пошуковці вже знайшли за 30 патронів, гранати, саперну лопатку і фрагменти протигаза. Фахівці припускають, чоловік готувався до бою, але, аналізуючи травми, піти на супротивника не встиг. Загинув від уламків снаряду, який вибухнув поруч. Тут ми на даний момент наблюдаємо одиночний окоп. В цьому окопі ми обнаружили останки, скелетні останки солдата. Солдат при житті мав мінно-зривні травми, оторвані ноги, розбитий череп. Фахівці вважають, чоловікові на момент смерті було майже 50. Оскільки на початку Другої світової до лав радянської армії призивали до 30 років, то, вірогідно, вояка пішов захищати рідну землю добровольцем, кажуть у пошук Дніпро. Його роздівали, а? Його роздівали. Мародерили. Потягнули його. Рештки захисників у цих краях не новина. В 1941 році тут точилися кровопролитні бої за тодішній Дніпропетровськ. Частина бійців намагалася переправитися через річку Самара та вирватися з оточення. В тому році також на вулиці Байкальській в цьому товаристві було знайдено воїна. Так його були, ну, тіло більш збережено. Тут зараз тільки фрагменти ми бачимо. Згодом знайдені останки загиблого воїна захоронять разом із рештками інших невідомих солдатів на одному із складовищ Дніпра. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».